Отже, конкурс у нас дієвий. Як виявилося, вчора ввечері за декілька годин можна зібрати більше 20 інформацій про котів домашніх у наших телеглядачів. Отже, розпочнемо із першого. Єлена Тріфанова, вона написала нам наступне, що у неї Льова, 4 роки, родився у мене на руках, іноді він дозволяє мені пожити в його квартирі. Вот так. До речі, вітаємо Олену із днем народження. Сьогодні у неї цікаве свято, скажімо так, в перший день весни. Наступний пост – Петр Павліков, шопер-стиліст, написав Мося і його хазяїн, зв'язки ефіра. І як було тут не прокоментувати, що Павліков всіх одягає по стилю, Мося же смотрить за Петей, завжди лайк на їх фото я з радістю ставлю, завтра з утра Мося телезвізда. Як і обіцяв, Мося телезвізда. Петя теж. Ось так, два перших інфо вже вам подали. Я думаю, що далі дізнаєтеся іще про наших котів. Отже, рухаємося далі, повертаємося до студії і розповідаємо вам про домашніх котів наших телеглядачів. До речі, у вас також є сьогодні можливість зателефонувати до нашої студії, розказати про свого домашнього улюбленця, можливо, якусь цікаву історію, чи чим він запам'ятався сусідам, вашим близьким, знайомим, і отримати невеличкий подарунок. Отримує його той, хто розкаже найцікавішу історію. Рухаємося далі. Єлена Діченко, активіст, часто гостя нашої студії, розповіла, що цей красень Алекс. Він – щастя моєї доні. У мого чоловіка алергія, але він дуже любить дітей, особливо доню, як всі татусі. І кіт – це подарунок до дня всіх закоханих від тата доні. Хотіли саме чорного кольору та з зеленими очима. Друга сім'ї і цього красення шукали майже все місто. За що всім велике дякуємо. Завдяки допомозі Наталі Данилюк наша сім'я на одного члена стала більшою. Рухаємося далі. Караван доставка Миколаїв. Навіть вони разом із нами. Нагадую ще раз, що це Олександр та Юлія Мар'янко, які приходили до нас до студії, розповідали про те, як вони реалізовували домашній бізнес Миколаєві. Персик 4 роки, в ноябрі 2016 року пропав. Через неділю ми вже почали за ним плакати і думали, що не повернеться. Гуляя з дитином во дворі, уж слышали котячі крики з чердака сусіднього дому. Як оказалось, шов дощ, і кот спрятався на чердаке. Сусідка закрила чердак, щоб дощ не попав, і кожен раз, коли заходила, він від неї спрятався і не мог вийти. Ітог, кот просидів на чердаке 2 тижні. Каково ж було удивлення кота, коли він на чужом чердаке увидел своего хозяина, и просто можно только об этом догадываться. После возвращения самый милый и добрый кот на свете и терпит любовь маленького друга. Рухаємося далі. Ірина Абрамова, волонтер, також часто гостя нашої студії, розповіла про те, що в неї є і Марго. Ось вона зараз. В даний момент ми зніматися не можемо, вона кормящая мать. А зараз ви бачите Томі. Томі такий собі, не маленький. Ми рухаємося далі. Наступний. І далі говоримо про, знову ж таки, ваших котів, домашніх улюбленців. Олександр Сайковський, фотограф, гість нашої студії, розповідає про свого кота просто. І не трогайте мене, тим більше вечором. Тому що вчора ввечері писав цей пост. Тетяна Монахова наступний пост надіслала, доктор філологічних наук, гостя нашої студії. Як бачите, ті, хто приходять до студії, ті вже назавжди із новим днем. Мігель Анхель Кото. Для близьких і рідних просто Міга. Хлопець із боксерським ім'ям має і відповідний боксерський характер. Ми в нього живемо. Обслуговуємо його дім, поки він ходить по вулицям і захищає власну територію. Час від часу він повертається погрітися і милостиво дозволяє себе годувати. Ветеринарні клініки радо видають нам дисконтні картки і знають в обличчя. Десь тисячу разів ми зашивали йому пузо, вуха і лапи після вуличних розборок. Коли двічі на рік ми намагаємося його вимити під душем, він починає проклинати всіх німецькою, а загалом він мовчазний соціопат із саркастичним ставленням до всього на світі. Як бачите, хто краще, як не господарі, знають своїх домашніх улюбленців. Тетяна Лем, викладач Вищого професійного училища суднобудування міста Миколаєва, пише, наша красавиця живе в кабінеті, зима по зам по воспитательній роботі, от так, видите, кормять всі по чуть-чуть, любять і тискають всі, символ доброти і ласки. Ось так, навіть на роботі є свої улюбленці, я думаю, що нам також, крім отого маленького котовіть, як називали його, плюшевого кота, необхідно також завести якогось живого.
Отже, повертаємося до вас і продовжуємо розповідати про ваших котів. Юлія Жданюк пише нам: «Коти моей жизни. Этот кот прожил со мной 20 лет. На першій фотографії понимал меня и чувствовал хотя бы глухим от рождения. Мое сокровище Пушок. Скучаю за ним». Наступна фотографія: «Этот спасеныш со мной с первого дня своей жизни. Его мама погибла от бродячих собак. Сейчас это прекрасный кот Тигра». И наступна фотографія: «Но в моей жизни были и другие удивительные коты». Дійсно дивовижний кіт. Як бачимо, такого левеняти хотілося б мати кожного в себе вдома. Алла Жигадва, наша колега-журналістка, яку ви дуже добре знаєте за різноманітними сюжетами, зараз вона в іншому місті, там і працює, пише: «Так, ну этот поза... так, цей поза чергою та обговореннями. Ми не проти, тому що із цим котом починалося багато наших ранків і починалося багато цікавих історій зранку в редакції. Тому, Алла, нехай він живе ще довго і радує тебе». Епатажний кот, адміністратор групи «Типічний Ніколаєв», також вчора долучився до нашого флешмобу, написав, що мій так не буде сидіти, як у Али. Максимум, що від нього можна отримати, це ось такого ляпаса. Ну і, звичайно, що максимум, що можна від нього отримати на наступних фотографіях, це ми можемо побачити, це ось такий вигляд обличчя, який так і говорить: «Не чіпайте мене». Все дуже просто. Людина спить. Що ви хочете від неї? Повертаємося до вас і повертаємося до студії. Говоримо далі про котів. Для тих, хто щойно долучився до нашої студії, до нашого ефіру, нагадую, що сьогодні день котів, перший день весни. Ми оголосили вчора ввечері в соціальних мережах, Facebook та ВКонтакті, конкурс, для чого необхідно було надіслати свою фотографію свого домашнього улюбленця, котофеєвича, як я кажу. Ну і, звичайно, ще невеличкий опис до цієї фотографії. Автор найцікавішого опису сьогодні буде озвучений в ефірі. Також сьогодні паралельно будемо і проводити жеребкування. Номерки я вже заготував, тому, друзі, слухаємо далі. Олександр Пан, оператор нашого телеканалу, фотограф, до речі, написав: «Чорні коти захватять мир», і надіслав свого неймовірного кота. До речі, хочу зазначити, що фотографія цього кота просто перевершує усі попередні. На те він і господар-фотограф. Галина Іваненко, студентка, пише: «Мой любимий і такий любящий царапать Сімон». Бачимо зараз цього Семена. Альона Добриніна, візажист, пишете: «Наш смішний і умний Арчик». Арчика ми теж бачимо, декілька фотографій, те, як він любить просто відпочивати. Те, що робите зараз і ви перед своїми телеекранами. Отже, відпочиваємо, насолоджуємося. Ось так, весна впливає на кожного по-різному. Ірина Федоровська роздягалася, а ми, не роздягаючись, читаємо далі ваші історії з соціальних мереж. Лілія Орловська, стиліст-перукар, пише: «Когда на кухні хлопнула дверь холодильника, но вставать лень». І надсилає фотографію свого персика, якого ви також зараз бачите. Юлія Анісімова, наша колега, пише: «В общем, так, каждое утро я хожу на роботу, а он спит еще, двое спят, не так мило и похоже просто на пятно». І, звичайно, попросила конкурс для собак, яких у неї більше 200, тому що зараз вона власниця розплідника, а не лише журналістка. Оксана Курбанова пише: «Наш любимий кекс», і надсилає ось таку фотографію, і він також бере участь у нашому конкурсі. Нагадую іще раз для тих, хто, можливо, щойно долучився, що вчора в соціальних мережах ми оголосили конкурс, для якого необхідно було надіслати фотографію свого домашнього улюбленця, прикріпити невеличкий опис, дехто надсилав навіть цілі історії. У нас вийшло 18 достойних історій, повноцінних, із історіями та з фотографіями. Номерки 18 є, кожен має свій номер. І я пропоную прямо зараз зробити жеребкування, дізнатися, хто ж отримає за нашою обіцянкою два квиточки до кінотеатру «Мультиплекс». Зробимо це прямо зараз, тим паче, що далі будемо переключатися на більш серйозні теми від котів. 12-й номер. Хто в нас 12-й, прямо зараз скажу. Адміністратор групи «Типічний Миколаїв», епатажний код, отримує два квиточки до кінотеатру «Мультиплекс». Цим я і вітаю.